А давайте ще запитаємо, як все ж таки відбувається підготовка до параду. Володимир Фітьо, майор тимчасовий виконувач обов'язків керівника служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ Збройних сил України. Просто зараз із нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня, студія. То розкажіть із середини, як відбуваються підготовчі такі дійства до параду, що, можливо, встигаєте чи не встигаєте, розказуйте. Так, в дійсності триває підготовка до параду. Це дуже велика відповідальність. Це 30 років нашої незалежності. Попередній етап, який в нас був, це було тренування механізованих розрахунків в складі механізованої колони. Він відбувався на аеродромі Півце в Чернігівській області. А також було тренування піших розрахунків. Це було навіть по всіх військових частинах, які є. І крім того всього, тренувалися резервісти. Вперше така велика кількість резервістів, а саме 150 чоловік, було призвано для участі у військовому параді. А з техніки це буде 405 одиниць техніки, з них 305 одиниць – це є безпосередня техніка Збройних сил України. Також там буде брати участь техніка поліції, надзвичайних ситуацій. Зараз з цього тижня починається наступний етап тренування. Це вже на злітно-посадковій смузі заводу «Антонов». Це вже всі розрахунки, і піші, і механізовані, будуть відпрацьовувати вже спільну колону, в якій вони будуть проходити. В другій декаді серпня вже заплановано тренування безпосередньо на Хрещатику. Поки що тренуємося, все йде без зривів, техніка підготовлена, екіпажі здобули відповідних навиків для синхронного руху. Поки що все гаразд. Пане Володимире, от тут ми із паном Тарасом Чорновілом у студії намагаємося зрозуміти, а чи будуть долучені, можливо, із наших там західних партнерів війська, як це було там за часів президентства Порошенка. Ви поки що тільки в рамках своїх частин проводите ці репетиції, ніхто з іноземних військовиків до вас не долучається, я правильно розумію? Ні, будуть залучені іноземні військовослужбовці, але це наразі я залишу такою маленькою таємницею, в якому вигляді, як вони будуть залучені, але вони будуть обов'язково представлені. Це ви зможете вже побачити безпосередньо на параді. Тобто зберігається інтрига. А що стосується якоїсь особливої військової техніки, яку раніше не виводили на паради, що із цього буде? Чи теж секрет? Значить, будуть представлені для військовослужбовців піших розрахунків, певні підрозділи визначені, будуть озброєні вже представлені на параді з озброєнням вже нашого українського виробництва. Це саме ті види сирських озброєнь, які вже стоять на озброєнні в підрозділах Збройних сил України. Крім того всього, буде наша нова сучасна техніка, яка теж представлена у нас. І вона теж одразу попрямує на передову чи назад повернеться в частини? Вона або в частину повернеться, або на передову, звідки вона була залучена. З передової до параду не залучалася техніка, яка там знаходиться, вона бере відповідно участь в операції об'єднаних сил. А це ця техніка підрозділів, які не залучені до операції об'єднаних сил. Так, і ще один такий момент щодо фінансування. От поки що така із офіційних цифр, це близько 100 мільйонів гривень, яка становить саме для витрат на урочистості до Дня Незалежності. Ми розуміємо, що це і техніка, можливо, і пальне, і таке інше, і перебування військовиків у Києві. Як ви бачите, цієї суми достатньо для святкування, чи вона занижена, як ви бачите? На жаль, це трошки питання не входить в нашу компетенцію, це займаються інші структурні підрозділи Міністерства оборони, які за це відповідають. Наше питання – це підготовка сухопутних підрозділів для участі в параді. І безпосередньо командування парадом буде здійснювати командувач сухопутних військ Збройних сил України, це генерал-полковник Олександр Сирський. Наша справа – це підготовка. Зрозуміло. Тобто не припускаєте навіть, скільки може коштувати парад? Ні, наша справа, щоб колони рухалися, люди були навчені і, відповідно, всі побачили, що Збройні сили України – це є міць, це є сила і це є опора
для громадян України. І тут ще тоді поточню, тому що ми вже торкнулися фінансової частини, але от парадна форма, взуття, це все нове виділяється саме для параду, чи воно десь там є у вас на складах, і ви просто використаєте з того резерву, що є, чи воно закуповується спеціально для параду? Ну, я вам скажу так, що військовослужбовці мають безпосередньо свою парадну форму одягу, в якій вони, яку використовують спеціально для таких заходів. Це кадрові військовослужбовці, а резервісти, які були призвані для участі, це наші ветерани, були призвані для участі в параді, вони отримують нову форму, нові зразки берців літніх, і в цьому вони будуть крокувати Майданом Незалежності. Ну, поки що не відчувається, да, що чогось бракує саме там з одягу. На всі питання, які є там проблемними чи якісь непорозуміння, ми оперативно реагуємо, кажемо, наразі все йде без зриву, всі забезпечені. Якщо готуємося, тому що це дуже велика відповідальність.